Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. З'явилася годинка вільна, рішив прокатнутися, тому що оця вся краса учора випала, позавчора ночі, випала мокрим снігом. Ну і під вечір все замерзло. Поки ще вітру немає, це зараз бачите, починає гуляти. Відповідно, весь сніг на деревах знаходиться. Але якщо вітерок дуне, весь сніг, ліс зимовий буде чорний. Відповідно, маючи таку нагоду, хочу виїхати позаглядати. Пропоную вам переглянути невеличкий такий огляд. Наскільки він буде довго, вже ж побачимо, куди заїду, де виїду. Тож, дорогу. Як поставив мотоблок, після того, як я збросив газ, їхав, приїхав, збросив, пройшло хвилин 4. І оце тільки зараз, тобто хвилин через 5-4, почали холості падати. Тобто карбюратор набирає бензину для себе скільки, що йому ще потім його виклювати і виклювати. Так, ну пробуй. Зато прогрівся вже двигун, можна їхати. Придбав я собі такі теплі перчатки. Це сварщика перчатки. Ну, поки нові, поки теплі. Я так думаю, що ну, матеріал, по-перше, що якісний, і по-друге, що вони теплі. Але мені якраз для цього і треба. Бо попередні ті, що колись я тому, наче по руці, катався, порвалися новими. Нагадаю, що ці протримуються довше. Снігу впало небагато, сантиметрів 5, мабуть, більше й немає. Але для краси, для білого простору нормально. Мотоблоку, власне, не важко їхати. Тобто він зараз їде четвертою швидкістю, йому зовсім навантаження я не відчуваю, що він через силу робив.
поміняла на дощу. Не передбачувана, мабуть. Померзли. Да. Померзли. Або колодки залило туди. Ну, благо, що там механіка. Постукав по грюка від піска. Такого ще не було, но все завжди буває вперше. Дорогу хтось до мене почистив. А це де зараз їду, розчищав уже я. Хоча я дивлюся, вона до дрібного відеча нападала. Молодий ліс, проходить еволюція, що вижило, те вижило. А решта пропадає. Десь затіняє, десь жучки шурують, аж гай шудить, шумить.
природа прорідить. Тут осичник поліз. До того осик так особо, та мабуть взагалі-то не було тут. Бо тут не був осиковий ліс. Тут липи росли, вільха понизу. Це гальма. Це вже. Завалена дорога. Колись проїжджав мотоблоком без проблем, а зараз вже не проїдеш. Береза і осика завалила повністю весь проїзд. Вже не проїдеш. Ото дерево велике лежало, цього не було. І відповідно цього теж і близько не було.
їздила в гіпсеря. Сюди дійшов, а далі не пішов.
зразу. Ладно, хай. Раз уже заглох, прогуляюсь. Чи є дорога тут, чи немає? Взимку небезпечно їздить, багато бугрів, крати понаривали. Люди ходили, зайці, мабуть, ловили. Ну, це здорово. Пішов сніг знов. Притихла погодка. Мабуть, на завтра замете. Думав, буде холодно. Взяв з собою чаю. Заварився. На дровах називається чай. Зима, практично сніга не було. З одної сторони добрий би був, ну а з другої сторони краще, коли його і немає. Ну, вологи випало в цьому році цю зиму достатньо багато. Так що хто займається сільським господарством, тому буде плюсик великий, тому що весняну вологу можна використати для того, щоб виростити врожай. Так, мабуть, на цьому все. Дякую, що переглядаєте відео, відзначаєте. Гадаю, що природа у даному відеоролику прийшла вам до душі. Відповідно, можна відзначити, прокоментувати, пропозиції якісь внести. На все добре, бувайте здорові, до нових бачень.